Семеро людей стали жертвами урагану Ксав'єр в Німеччині. Найбільше постраждав Гамбург. Там на машину, за кермом якої була жінка, впало дерево. Так само загинув водій вантажівки. Вітер зі швидкістю 120 км за годину виривав дерева з корінням. Нам знадобилося 45 хвилин, щоб витягнути людину з-під уламків і завалів. Ми діяли дуже обережно, щоб не зашкодити. Ще четверо людей загинуло у східній частині країни. Всі вони були за кермом, коли почалася буря. У Берліні через циклон запровадили надзвичайний стан. Столичні аеропорти частково не працюють. Через повалені стовбури влада скасувала залізничні рейси в Гамбурзі, Гановері, Дортмунді та Берліні. Для сотень людей, які змушені перечікувати негоду на вокзалі, доброчинці влаштували польову кухню. Пасажирам роздають безкоштовні вечері та пригощають гарячим чаєм і кавою.